Вітаю! В ефірі програма «Гість у студії». І сьогодні ми говоритимемо про 25-ту українську антарктичну експедицію з її учасником, рівненським лікарем-анестезіологом Ігорем Дейнекою. Вітаю вас! Доброго дня! І розпочнемо з того, що ви учасник 25-ї української антарктичної експедиції. Однак знаю, що намагалися взяти участь і попередній. Скажіть, що не склалося, чому ви не потрапили у 24-ту і як, зрештою, потрапили у склад 25-ї? Насправді був конкурсний відбір, досить такий жорсткий, навіть жорстокий конкурсний відбір. Справа в тому, що я вперше побачив про те, що йде набір в українську антарктичну експедицію у Фейсбуці. Так сталося випадково, натрапило мені просто на очі. Ось. І так трапилося, що це був відбір, вперше проводився відкритий відбір на основі відкритого конкурсу. Ось. Тому я подивився, чи я підходжу за їхніми критеріями, за критеріями Національного антарктичного центру. Виявилося, що підходжу. І вирішив, чому б ні. Подався, подав документи. Разом зі мною подавався мій знайомий, моя знайома лікарка, ось лікарка-хірург. Вона теж подала документи вже після мене і була достойнішою, тому вона виграла конкурс. А наступного року я поїхав її міняти. Розкажіть трішки детальніше нам про те, як відбувався конкурс і за якими критеріями ви відбирали учасників. Ну, насамперед, це професійні якості, тому що людина повинна мати певну професію для того, щоб відбиратися до складу експедиції. І людина повинна мати певний фах. Що стосується медицини, це повинен бути лікар, який за фахом знайомий з наданням допомоги при невідкладних станах, в тому числі і хірургічної допомоги. Ось, це один з критеріїв. Інший критерій був – це знання іноземних мов або іспанської, або англійської. Також потрібно було мати міцне здоров'я, не мати жодних хронічних захворювань, але це загальна така, загальний критерій для усіх учасників експедиції. Ось, по великому рахунку, попередньо, ось це все, якщо ти заповнював анкету, подавав її на розгляд комісії. Комісія за результатами анкетування визначала найдостойніших кандидатів, і тоді доводилося чекати, поки тобі подзвонять і запросять на співбесіду. Співбесіду з ким ви проходили? Співбесіду проходив в першу чергу із співробітниками центру, з директором антарктичного центру, а також з психологами. Досить тривалий час спілкувалися з психологами, вони виконували свою роботу для того, щоб визначитися, чи спроможна людина пробути в умовах ізоляції протягом року, а часом і більше. Я знаю, що весь час ви проживали на станції Вернадського. І думаю, нашим глядачам було б цікаво взагалі почути, як виглядає станція і що собою вона являє. От станція в Антарктиді? Ну, насправді, пояснити це неможливо, це дуже важко. Але я закликаю усіх зайти на сайт Національного антарктичного центру, там навіть є 3D-тур станцією Академік Вернадський. Ось, для мене це був... Я знав, як виглядає станція перед тим, як туди приїхав, але поки ти не побачиш це своїми очима, передати це ні словом, передати це словом практично неможливо. Це треба просто побачити, причому побачити своїми очима, а не там через відео чи якісь фотографії, тому що це різниця просто разюча. Ось, а коли я лише приїхав в Антарктиду, вперше, коли ми висадилися на острові поблизу станції, я був просто шокований в хорошому сенсі цього слова. Знаєте, коли їдеш в якусь іншу країну, і в тебе починається культурний шок. Тобто
Я ніколи не бачив айсбергів вживу, я ніколи не бачив пінгвінів, я ніколи не бачив тюленів, а тут все одразу і прямо на станції. Взагалі станція складається з декількох будівель, з цілого ряду будівель. Основний корпус має два крила, де в одному з крил знаходяться офісні приміщення науковців, а також технічного персоналу станції. А інше крило – це спальні приміщення, також їдальня, кухня і славнозвісний бар Фарадей. Окрім того, окреме приміщення, так звана дизель-генераторна, де знаходяться наші дизель-генератори, які виробляють електроенергію для станції. І також є цілий ряд майстерень. Окрім того, окремими приміщеннями, розкиданими по острову, є спеціальні приміщення для геофізиків. Їх використовують геофізики для вивчення іоносфери Землі, для вивчення магнітного поля Землі, впливу магнітного поля на навколишнє середовище. А взагалі станція знаходиться на невеличкому острові. Острів називається Галіндес, який входить до архіпелагу Аргентинських островів. Це невеличкі кам'яні острівки, десь за 8 кілометрів від материка, від Антарктичного півострова. І нам дуже часто доводилося на човнах виходити і за зовнішній периметр архіпелагу, і висаджуватися часто на материку. Ось тому роботи було багато, і це було кльово. Також нам цікаво почути про побут. Ось ви там жили впродовж року, і як вибудовувалися стосунки між всіма учасниками експедиції? Ну, насправді всі були мотивовані. Люди знали, куди вони їхали. Для цього і проводиться відбір. Люди знали, що їм потрібно провести разом більше року. Ось, в умовах ізоляції. Тому, незважаючи на те, що кожна людина має свої характерологічні особливості, свій темперамент, усім доводилося якимось чином досягати компромісів. Ось, я би сказав, що нам це вдалося, і вдалося відносно легко, хоча не без конфліктів. Конфлікти були, ну неможливо, щоб їх не було. Я би вам реально збрехав би, якби сказав, що не було жодних конфліктів під час зимівлі, і це було би очевидно. Але ми змогли через це переступити, це пережити і закінчити зимівлю добрими приятелями і навіть друзями. Тому проблеми були, і це нормально, я вважаю. От ви попередньо говорили, що ви вперше в житті побачили от незвичних для наших широт тварин. А що було, от окрім цього, такого дійсно, що ви здивувалися? І що вам не вистачало, перебуваючи в Антарктиді? Що стосується живої природи, я вперше побачив китів взагалі. Ну, це настільки масивні створіння, але вони настільки спокійні, що це реально дивувало. Особливо, коли ти на моторному човні підпливаєш безпосередньо до китів, тому що одним із завдань нашої програми було дослідження китів і дослідження генетичних маркерів китів. Тому нам потрібно було підпливати до них майже впритул. Ось це, напевно, найбільше вразило. З часом це вже стало більш рутинною задачею, ми вже звикли до того, але все одно до кінця зимівки це мене дивувало страшенно, особливо коли ми бачимо сім'ю кита, коли ми бачимо кита маму з малям. Ось це просто відчуття, яке не можна передати. Так само і народження тюленів. Тюлені Веддела у нас народжують поблизу станції в вересні. Це якраз рання весна в Антарктиді. Ось, і саме ось цей процес народження ми фіксуємо, ми дивимося, ми з біологами ходимо, досліджуємо це все, в тому числі і плаценту, і молоко тюленів. Ну, це надзвичайно надихає і викликає такі почуття, які я навіть не можу вам передати, коли посеред антарктичного шторму, посеред завірюхи, ти бачиш маля, яке щойно народилося, і мама, яка його прикриває своїм боком, вона шукає, якби знайти
підхід до соска маминого, і це все під снігом. Ну, це щось, заради чого варто їхати в Антарктиду, і варто ці емоції переживати. От чим ще займалася експедиція? От досліджували тваринний світ, як я зрозуміла. Mm-hmm. А ще що досліджували? Біологи досліджували все, що тільки можливо, все, що стосується біологічного світу, це і ботаніка, тому що в Антарктиді існує два види судинних навіть рослин. Це дешамція і калабантус, і в нас досить плідно відбуваються дослідження цих рослин на міжнародному рівні. Ось, досліджуються мохи, лишайники. Це що стосується рослинного світу. Колонії пінгвінів досліджуються і самі по собі, і в контексті змін клімату. Експансії колоній пінгвінів, заміна одних видів пінгвінів іншими, і як це все співвідноситься з змінами клімату. Окрім біології, вивчається і клімат планети. На станції Академік Вернадський є дуже-дуже тривалі, безперервні ряди метеорологічних досліджень, які ведуться ще з середини минулого століття, безперервно. Ось ми продовжуємо ці дослідження. Крім того, активно вивчається іоносфера, для цього є спеціальні прилади. Цим займаються вчені геофізики, іоносферисти, також вивчають геофізику Землі, причому вони співпрацюють з міжнародними організаціями по вивченню змін клімату і магнітного поля Землі. Тому досить активна діяльність ведеться і досить багато на станції досліджується. Ви були лікарем. От що вам доводилося досліджувати, чи досліджували взагалі? Так, в мене були технічні завдання. Я був технічним виконавцем завдань науковців. В основному це дослідження зміни циркадних ритмів зимівників, тобто як впливають саме ось ці полярні широти, зміни дня і ночі на сон зимівників в умовах тривалої ізоляції. Ось тому ми проводили електроенцефалографію постійно. За допомогою спеціальних приладів полярники лягали спати під час певних періодів, які передбачені в технічному завданні. Ось це спеціальний апарат, який вдягається на голову з цим апаратом. Полярники з цим приладом, полярники лягають спати декілька днів підряд, сплять. Ці дані потім записуються, аналізуються і після того видаються результати. Ось пишуться якісь наукові роботи. Крім того, започаткували і імунологічні дослідження, тому що відомо, що імунітет полярників теж змінюється під час тривалої зимівлі. А ось як змінюється, це вже вчені досліджують і будуть далі досліджувати. Чи часто вам доводилося надавати медичну допомогу на станції? Досить рутинно. Я би не сказав, що часто, але регулярно. Це в основному мілкі травми, порізи, хірургічні запальні захворювання типу фурункулів, панарицію або нагноєних ран, особливо якщо хтось із зимівників не звертав уваги на ранку, вона нагноювалася, не говорив лікарю, потім доводилося довше трошки лікувати. Стоматології багато доводилося і видаляти зуб, і пломбувати зуби після випадіння пломб. Були також і лор-захворювання, з ними теж доводилося працювати. Але, на щастя, у нас не було таких захворювань, загрозливих для життя, які би потребували евакуації. Ось. Ну, тут велику роль ще відіграє профілактика, тому що саме перебування на станції, діяльність на станції, вона пов'язана з високими ризиками травматизму, обморожень, це теж до травматизму відноситься. Ось, тому треба було
пояснити полярникам, як себе поводити і створити такі умови, щоб у разі виникнення травми надавати допомогу максимально ефективно і швидко. Не все гладко із забезпеченням, але ми зараз запустили і будемо продовжувати реконструкцію і переобладнання медичного кабінету станції. Ви попередньо вже згадували, про, коли розповідали нам про саму станцію, ось що є дуже цікавий бар. Угу. І що доволі часто до вас заїжджали туристи. Угу. Як складалося спілкування з гостями і чим ви їх дивували? Угу. Ну, от, на жаль, у нас з туристами не склалося спілкування, тому що туристів у нас не було. У нас туристичного сезону не було через ковід. Антарктика взагалі була закрита для туристів. І ми тільки за розповідями наших товаришів, які вже зимували раніше, знали, як це все відбувається. До нас заходило британське дослідницьке судно Джеймс Кларк Росс, які постійно заходять до нас з візитами, з дружніми візитами, коли йдуть на британську станцію, яка знаходиться південніше. Ось і цього року теж вони зайшли на початку січня. Ми дуже плідно поспілкувалися, ми їх прийняли в себе на станції, а вони запросили нас до себе на корабель. Крім того, були відчайдухи. Була яхта, до нас заходила. Це люди, які, незважаючи на всі карантинні обмеження, все-таки потрапили до Антарктиди. Це друзі нашої станції. Ми їх теж приймали з дотриманням усіх правил, карантинних правил і карантинних вимог. Це було... Коли ви не бачите 9 місяців людей і побачите людей через такий проміжок часу, через період, це ти себе почуваєш класно, ти почуваєш цю людину там своїм братом щонайменше і готовий все віддати, аби поспілкуватися з цією людиною. Люди, які з тобою знаходяться в цей час, вже набридають, так і скажемо. Ось, тому прийоми дуже теплі і в Антарктиді взагалі, в Антарктиці взагалі всі люди, які є навколо, навколишні станції, хто приходить в Антарктику, завжди намагаються допомагати один одному. За першим покликом завжди йдуть на допомогу. Так склалося і так продовжується в Антарктиді. Ви говорили, що от стільки часу не бачили людей і що навіть якісь там туристи, як брат. От, а як вас зустріли ваші рідні, коли ви повернулися до України? І чи розмовляли з ними про повернення назад до Антарктики? Ну, як зустріли? Плакали. Плакали, і це такий був дуже душевний момент. Це теж я вже казав. Не пам'ятаю вже, кому казали, це справді був такий момент, коли ти виходиш з аеропорта, тебе обнімає найцінніша людина, найкоханіша людина на планеті, ти її не бачив вже 13 місяців. Ось, і це таке відчуття, коли щемить серце, і заради того, щоб відчути це відчуття, варто було їхати в Антарктиду, щоб зрозуміти ціну справжніх стосунків. Що я ще мав говорити? Хочете повернутися? Так. Я думав, ви забули про це питання. Мені сказали, що спалять паспорт і до батареї прикують наручниками. Тобто не відпускають рідні? Так. Дуже вам дякую, Ігор, за цікаву розмову. І бажаю вам подальших успіхів і натхнення. А я глядачам нашим нагадаю, що це була програма «Гість у студії». До зустрічі!